Олександр Антонюк, близько 7 версій зараз кажуть, що вже є цієї трагедії. Тобто, зрозуміло, що будуть і слідчі комісії, які вже працюють і будуть працювати, очевидно, не один місяць. І не так швидко ми дізнаємося остаточну версію. Але якщо говорити про ці основні версії, на ваш погляд, чому варто надати перевагу, от що найбільш якби переконливим є? Всіх це цікавить, що стало причиною цієї трагедії? Ну, дійсно, я би не хотів би зараз займатися великою конспірологією, але навіть з того відео, яке я бачив, воно вже є в інтернеті, коли літак падав вже палаючим. Ми розуміємо, що це точно не могла б... Ну, моя така перечуття, що це мало ймовірно, що це був просто технічна якась поломка. Враховуючи, я просто пригадую, от я якраз вночі дивився CNN, включення, коли пішли от обстріли, так? У мене ще була така перша думка, цікаво, а чи закрили повітряні коридори для літаків тощо? І буквально проходить якихось декілька, ну я не скажу, там менше години, здається, і перші десь повідомлює, що якийсь літак пав, тому що ще було невідомо, який це був літак. Потім вже прийшла вже інформація, що це був літак української. Але насправді лише Америка закрила свої рейси і припинила польоти от, там, власне. А всі решта авіакомпанії літали. Отже, ми бачимо перший момент, що чергові правила для авіаперевізників повинні бути прописані, вони вже прописані кров'ю. Тобто, давайте згадаємо H-17. А знову ж таки, наш черговий літак, тобто сьогодні авіакомпанія мав, про те, що там, де йде зона бойових дій, тобто для авіації має бути вже тепер написано чорним по білому, що літати не можна при жодних обставинах, тому що, як бачимо, ракета, снаряди, тобто особливо з автоматичним наведенням, вони не розбирають, військовий той літак чи цей цивільний. Вони влучать по будь-якій живій мішені. І ми розуміємо ще одне, що війна, на жаль, це не романтична річ, і вона забирає життя, як правило, життя тих, хто до тої війни не причетний. Тобто ми розуміємо, що я припускаю все ж таки, що це була... Це була, власне, ракета, яка була випущена іракським ПВО. Тобто, скоріш за все. Що...